Пішли ва-банк. Конгресмени-демократи заявили про можливість імпічменту для Трампа. Чи є у них шанси усунути президента? Дмитро Анопченко з'ясував усе це у Конгресі. Після того, як на проміжних виборах більшість у Нижній палаті Конгресу, палаті представників, взяли демократи, там час від часу звучали емоційні заклики відправити Трампа у відставку. Але всі розуміли, це тільки слова. Всі ті заяви робилися виключно для піару. Але зараз інша справа. На можливість імпічменту натякнула сама Ненсі Пелосі, спікер палати. Людина дуже близька до Обами, а значить, це вже не особиста ініціатива окремих конгресменів, а цілеспрямований план, пов'язаний з виборами. Спочатку артпідготовка, заяви глави юридичного комітету Нижньої палати. Що стосується питання імпічменту, то можливі всі варіанти розвитку подій. Тут нічого не треба виключати. Потім удар потужніший. Спікер озвучила. Мовляв, тих, хто налаштований радикально, серед її колег-конгресменів вже зараз 40. І хоч це питання наразі не в порядку денному, Конгрес повинен провести власне розслідування, щоб з'ясувати правду. Навіщо демократам вся ця політична гра, пояснив в ефірі CNN знаменитий соціолог професор Лайтман, який передбачив результати 9 останніх президентських виборів і жодного разу не помилився. Ви вважаєте, що Трамп обов'язково переможе в 2020-му, якщо не трапиться що? Якщо демократи не зберуться із силами і не використовують своє конституційне право і не зважаться на імпічмент. За словами вченого, в іншому випадку Трамп втримається при владі ще 4. Причому сам імпічмент Нижня палата може тільки ініціювати. Затвердити його повинен Сенат, де у республіканців більшість, а значить відставки все одно не буде, але пов'язаний із цим публічний скандал, схоже, останній шанс для демократів не допустити переобрання Дональда Трампа. І зараз вони фактично пробують ґрунт, перш ніж зважитися на це або не зважитися. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».